Завжди дивуюся природою, це диво. Усе в ній є – багатство, простота. У різну пору трепетно й красиво, відтінків, колорит і широта. Зимою, хоч холодна, дивовижна, коли сніжок білесенький летить, уся казкова, світла, білосніжна, земля, мов зачарована, лежить. А тиша взимку просто чародійна, бо заворожує і зцілює серця. Тоді природа-матінка спокійна, лиш шипунить вода із джерельця, пливе тихенько річка під льодами, нечутно линуть хмари в вишині. Ялини небо дістають верхами і велетнів нагадують мені. А навесні усе заметушиться, льоди й сніги водою побіжать, і прилетять пташки води напиться, квітки почнуть скоренько зацвітать, і ритм життя відразу іншим стане, та звуками наповниться земля. Природа фарби всі свої дістане і розмалює радісно поля. Та це ще буде, але поки сніжно. Зима іще свого не відбула. Вона красиво, просто дивовижно, на землю білим килимом лягла.